Та, ну, типічна ситуація, Шкода не пропускає тролейбус, ми пропускаємо, тому що ми поважаємо громадський транспорт. І хай позаду бікають, блимають, що завгодно хай роблять, я цей тролейбус 2311 пропущу. Всі зрозуміли? Тролейбус строївся, дяка. Шановне панство, всім доброго вечора. Нагадую, що в великих містах пріоритетність пересування є у громадського транспорту, тому, будь ласка, їх пропускайте, намагайтеся створювати максимальну ситуацію сприятливу їх пересування, тому що громадським транспортом їде більше людей і в менш комфортних умовах, ніж в легкових автівках. Всім бажаю вдалого дня, присилайте фото, відео, до зв'язку.